Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Ми продовжуємо працювати для вас наживо. І далі будемо говорити про дітей. Зрештою, про тих дітей, які з наших дитячих будинків нині перебувають поза межами Волинської області. Як їх вдалося евакуювати, як вони безпечно можуть нині проводити своє літо в зовсім інших умовах, ну, зрештою, коли вони до нас повернуться. Ну і про усиновлення. А чи можливо воно взагалі в період війни і як це може здійснюватися? Наприклад, якщо хтось цікавиться саме цією темою, тож будьте з нами і не перемикайте у цій студії. Онищук Алла, вона начальниця служби у справах дітей Волинської обласної державної адміністрації. Мої вітання вам, пані Алло. Доброго дня. Ви знаєте, ось не дарма сказала про діток. Ми знаємо, що є і будинок дитини, є й Затурцівський будинок-інтернат, де перебувають діти. Ось в цей період війни ми якось, знаєте, не перетинаємося з цією темою, але де сьогодні діти? Чи вони в безпеці? Чи дійсно з цими дітьми все гаразд? Я знаю, що ви до них навідувалися і маєте що сказати про цю категорію малят. Так. Звичайно, у нас на початку військового стану, на початку березня було прийнято рішення про евакуацію закладів для дітей, які знаходилися в області. Це було зроблено з метою того, щоб зберегти життя і здоров'я дітей і створити дітям, ну, хоча б тимчасово, умови, скажімо так, як, коли вони зможуть знаходитися в безпечному середовищі. Всього у нас були евакуйовані діти із 6 закладів Волинської області. Два ви назвали, це будинок дитини Затурцівська, школа-інтернат. Ще у нас були евакуйовані діти із Головненської школи-інтернату, з притулку для дітей, центру соціально-психологічної реабілітації дітей і Ківерцівського відокремленого дошкільного відділення «Сонечко» Крупівського НРЦ. І таким чином всього було евакуйовано 93 дитини. На даний час наші діти перебувають у закладах на території Республіки Польща і на території Чеської Республіки. Діти дислоковані в 4 містах різних. Тобто є 2 міста, де знаходиться по 2 наших заклади, і 2 заклади знаходяться окремо. Так, мені вдалося відвідати буквально місяць тому усіх діток, я бачила абсолютно всі заклади, всі умови, в яких діти проживають. Ще раз дуже щиро мені хочеться висловити вдячність нашим західним колегам і партнерам, тому що нашим дітям дійсно створені надзвичайно гарні і комфортні умови. І крім гарних побутових умов, їм приймаюча сторона також створила можливість і активно змістовно проводити дозвілля, і до них постійно навідуються волонтери, постійно в дітей відбуваються якісь активності. А, до речі, навіть знаю, що вони поїхали до Діснейленду, тобто навіть змогли поїхати до Діснейленду діти з Луцька. Так, з Затурцівської школи-інтернату, це фонд, який ними опікується, польський фонд «Хонор помагання дітям». Керівник фонду особисто організував таку акцію і дав можливість дітям побачити, в тому числі, Діснейленд. Діти це вже старші діти, мабуть, так, що так? Це старші діти. Категорія. Так, діти відвідують місцеві там зоопарки, атракціони. Але попри все, попри такі гарні умови і дуже гарний, теплий і доброзичливий прийом, звичайно, вони всі чекають можливості повернення додому. Зрештою, як і ми чекаємо того часу, коли ми можемо бути впевнені в їхній безпеці тут і зможемо уже говорити про їх повернення. Ми дуже сподіваємося, що це
процес, який не затягнеться тривалий в часі, і що таке рішення ми зможе обласна військова адміністрація прийняти буквально так на найближчий час. До речі, от з приводу військової адміністрації, все ж таки за ними було рішення першочергово, щоб доправити 93 дитини з наших різних закладів, от по області їх було 6, куди спрямували саме до Чехії та Польщі. Так. За ними рішення було. Обласна військова адміністрація погоджувала виїзд закладів. В той час, коли евакуювалися наші заклади, законодавство України говорило про те, що під час військового стану керівник закладу має право приймати рішення про евакуацію дітей з метою збереження їх життя і здоров'я. І таке рішення погоджується з обласною військовою адміністрацією. Але, звичайно, так, стосовно запрошень, ми працювали із благодійними фондами, тобто це діти їхали не просто евакуювалися, вони евакуювалися на запрошення приймаючої сторони, на запрошення місцевої влади, так і гарантувались належні умови для розміщення дітей, для організації їхнього перебування за кордоном. Скільки поїхало супроводжуючого персоналу? От ви як навідувалися, зрозуміло, так, що це ж не всі ось зі сторони Польщі забезпечують дітей, а є й українці, так, викладачі, які поїхали. В першу чергу забезпечують утримання дітей працівники закладів, насправді. Тобто наші діти не інтегровані в заклади, ну, до прикладу, Республіки Польща. Так? Вони проживають у наданих їм приміщеннях, але відповідальність за їх життя і здоров'я і основний догляд за дітьми здійснюють працівники наших закладів, які поїхали в супровід. Кількість супроводжуючих у різних закладах з евакуйованих різна, тому що це залежало від кількості дітей і, скажімо так, від стану здоров'я дітей. Так, якщо ми говоримо про будинок дитини, це малюки віком до 3 років, і це діти, які малоздатні до самообслуговування, і тому вони потребують більшої кількості персоналу, який би надавав їм належний догляд. Так? І, наприклад, Центр соціально-психологічної реабілітації, притулок – це заклади з більш дорослими дітьми, там потрібно меншу кількість супроводжуючих. Якщо ми говоримо про наші спеціальні школи-інтернати, у них теж дещо більша кількість супроводжуючих, тому що евакуйовані діти – це діти з особливими потребами, і які потребують більшого нагляду і догляду з боку персоналу. Тому нам приймаюча сторона допомагає у догляді за дітьми, волонтери проводять якісь активності, граються, але основний догляд і основна відповідальність – це, звичайно, за нашими працівниками. Ось, так, до речі, є якісь певні умови з представників Чеської Республіки та Польщі, як довго вони можуть там залишатися? Тому що зрозуміло, що ось волонтери допомагають, люди допомагають, небайдужі, які знають про ситуацію в Україні, але ось як довго? Це ж потрібно і утримувати, і сплачувати комунальні послуги. І оплачувати всі, ну, якби, перебування дітей в цих кімнатах, в приміщеннях. Приміщення, до речі, дуже красиві і гарні, наскільки я бачила. На сьогоднішній день говорять нам наші соціальні партнери про те, що вони розуміють ситуацію, яка склалася у нас, на жаль, і вони готові надавати допомогу стільки, скільки того буде потребувати ситуація. Тобто, допоки ми не скажемо про те, що у нас, ми дійсно гарантуємо дітям безпечні умови проживання в Україні. Ну, звичайно, я свідома того, що це не може перебувати, не може тривати вічно, і ми повинні розуміти, що
По-перше, інше трошечки правове поле існує в державах сьогоднішнього перебування дітей. І ну, я так думаю, що як тільки у нас стабілізується ситуація, ми все-таки будемо ставити питання про повернення дітей з тим, щоб вони перебували в нашому середовищі. Тому що на сьогоднішній день наші діти посилено навчалися, наприклад, якщо ми говоримо про школярів, тому що дистанційно вони освоювали програму української школи, а були залучені по місцю свого сьогоднішнього проживання до відвідання, наприклад, польських шкіл, якщо це Польща, і в Чехії, чеських шкіл, якщо це в Чехії, так? То якщо ми говоримо ну, про інтеграцію і дітей, то це, звичайно, дуже добре. Вони змогли оцінити і навіть порівняти для себе два цих процеси. Так? Але ну, все-таки дуже хотілося б, щоб вони повернулися і щоб ми вже працювали з ними. Тут, саме в Україні, тут. Так, за місцем проживання. А ось дивіться, такий момент, ми всі знаємо про виплати, які діють за кордоном, ось на цих дітей, які от сьогодні перебувають і в Польщі, і в Чехії, чи йдуть вони виплати на цю соціальну категорію діток? Чи це на заклад, можливо, який от саме переїхав, змушений був евакуюватися, чи є підтримка з боку представників держави? Так, з боку, тобто на цих дітей поширювалися усі ті соціальні виплати, які були гарантовані для всіх українських громадян. Так. Ну, єдине питання про те, що зараз уже країни Європи говорять про ну, перегляд цих виплат, так, зменшення категорій отримувачів. Тому на сьогоднішній день я не готова сказати, ну, але все-таки я думаю, в зв'язку з тим, що це діти, які залишились без батьківського піклування, ця соціальна підтримка за кордоном буде продовжена. Так, ну, тому що сьогодні у нас немає можливості забезпечувати бюджетне фінансування дітей за межами України. Як можна здійснювати перерахунок коштів з одного бюджету на бюджети зовсім іншої країни. Так. А от зрештою, ви казали якраз про будинок дитини, будинок маляти, всі його знають в Луцьку, він має саме таку назву. Той, хто, можливо, хотів усиновити цю дитину, яка зараз перебуває поза межами ось цих країн. Є такі історії незавершеного усиновлення? Або той, хто до війни стояв ось в процесі цього усиновлення і зараз отака історія. Чи є таке? А дітки зараз там? Річ у тому, що евакуації закладів у нас передувала робота по максимальному влаштуванню і поверненню дітей, яких можливо було влаштувати і повернути в сім'ї або біологічні, або тих громадян, які готові були їх взяти на виховання. От, наприклад, якщо у нас в будинку дитини виховувалося до воєнних подій 41 дитина, у нас евакуйовано лише 19. Тобто нам вдалося за короткий проміжок часу, за тиждень практично всіх тих дітей, з якими батьки познайомилися, встановили контакт, де вже були підготовлені документи про їх влаштування, завершити цей процес і все-таки зробити так, щоб діти лишилися в сім'ї, тому що це для них найкраще. Тобто у нас евакуйованими були ті діти, які на момент евакуації або у них не було ще відповідного статусу, документи розглядалися в судах, або не було можливості їх повернення в сім'ю чи будь-якого влаштування. Як тільки вони до нас повернуться, ми продовжимо цю роботу, тому що, незважаючи на воєнні події, робота із надання статусів у нас не припинялася, вона продовжується. Як тільки діти повернуться в Україну, ми зможемо тих кандидатів, які сьогодні на обліку у нас перебувають, відразу направити на знайомство, на встановлення контакту. І ми дуже сподіваємося, що більшість дітей після повернення в Україну знайдуть свої домівки. Тому що на час перебування їх за кордоном будь-які процеси їхнього влаштування в сім'ю
призупинені, тому що діти не перебувають на території держави. Ось, до речі, чи можуть зацікавитися українськими дітьми іноземні громадяни? Ось, наприклад, знову ж таки, ті поляки захочуть, наприклад, усиновити когось із тих, хто сьогодні змушений евакуйованим бути із території України і Волині, зокрема. Як ви думаєте? Міждержавне усиновлення на час – це практика не лише України, це практика усіх держав, які на території яких відбувалися воєнні дії. Міждержавне усиновлення на час дії військового, на час проведення воєнних дій зупинено. Наш уряд працював з цього приводу з урядами європейських держав, і прийнята резолюція Ради Європи, яка говорить про те, що українські діти на час, поки у нас війна, усиновлятися не будуть. Стосовно відновлення процедури міждержавного усиновлення, це насправді не є таким простим механізмом. У нас пріоритет надається влаштуванню дитини все-таки в сім'ї національних усиновлювачів. І міждержавне усиновлення в нашому законодавстві розглядається виключно як крайня міра, вирішення питання влаштування дитини. Тому що насправді, якщо ми про усиновлення говоримо, дитина у нас перебуває по процедурі, перебуває на обліку з усиновлення місяць за місцем свого походження, тобто в районі, в місті, місяць на обліку в регіональній службі, тобто у нас, і ще рік на обліку в Міністерстві соціальної політики, Національній соціальній сервісній службі, якщо дуже точно. І тільки фактично через рік і два місяці після посиротіння ця дитина може бути, з цією дитиною мають право познайомитися усиновлювачі іноземці. Ого, це майже рік і три місяці минає. Майже так, рік і два місяці минає від часу посиротіння дитини. Тому насправді це достатньо тривалий час для того, щоб можна було знайти дитині родину в Україні, яка готова її прийняти. От, напевно, звідси і походить міф про те, що іноземці в Україні можуть усиновити тільки дітей із вадами здоров'я. Насправді, це просто так трапляється, що діти із вадами здоров'я, вони менше усиновляються громадянами України, тому більша частина цих дітей уже виходить на іноземне усиновлення. Ось бачите, як насправді буває, ми думаємо, що так дають прерогативу саме на те, щоб лікували за кордоном і брали на усиновлення саме дітей, які мають якісь проблеми із опорно-руховим апаратом або з іншими проблемами. Оте, що взяти дитину в родину під патронатом, фактично, сім'ї, це ж не усиновлення, це зовсім інша процедура. Зараз вона можлива, неможлива. Так, наразі в Україні можливі будь-які форми сімейного влаштування дітей для громадян України. Є форми влаштування, які стосуються дітей-сиріт, це усиновлення, про яке ми з вами говорили, це опіка-піклування, вона призначається здебільшого родичем, і створення прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу. Така форма, як патронат, вона застосовується до тих діток, які не мають статусу. Тобто це діти, які фактично вже втратили з тих чи інших причин піклування батьків, наприклад, були відібрані у батьків у зв'язку з загрозою життю їх та здоров'ю. Але юридично їм статус іще не наданий. Тобто батьків не позбавили батьківських прав. Ще не позбавили батьків батьківських прав, ще юридично не оформлені документи для того, щоб ця дитина отримала статус. І тоді така дитина може бути тимчасово влаштована в родину патронатного вихователя. На відміну від усіх інших форм влаштування дітей, патронат є формою виключно тимчасового влаштування дитини. Тобто патронат влаштовується дитина
на 3 місяці, можливість продовження ще на 3 місяці часу перебування, якщо це необхідно для надання статусу дитині. Ну, наприклад, затягнулася справа в суді, тому що мама не з'явилася на розгляд. Ну, різні можуть бути причини. Їх батьків можна, не можуть відшукати. Так, не можуть відшукати батьків, і тому неможливо почати розгляд справи. Ну, різні причини. І після завершення перебування дитини в патронаті, уже після надання їй статусу, дитина підлягає постійному влаштуванню. Чи то усиновлення, чи то опіка, чи то прийомна сім'я або дитячий будинок сімейного типу. Але українське законодавство сьогодні виписане таким чином, що ці всі форми, ну, напевно, крім усиновлення, не можуть бути взаємопов'язані. Тобто не може бути дитячий будинок сімейного типу одночасно функціонувати як дитячий будинок сімейного типу, наприклад, і як сім'я патронатного вихователя. Тобто це мають бути різні люди, різні сім'ї. Там по-різному проходить підготовка сімей, так? Ну, скажімо так, різні категорії дітей туди влаштовуються, тому там в кожній формі є своя специфіка. От ви знаєте, можу запитати за дітей, які ось нині, в цей період, так, втратили батьків. Ось так. Є ж такі діти, особливо на сході нашої України. Ми чуємо, скільки дітей постраждали від війни. Знову ж таки, дуже велика категорія дітей, які взагалі депортували на територію Росії. Я тепер навіть не знаю, хто ними буде займатися, цими дітьми. Ми сьогодні про це говорили вже в нашому ефірі. Це понад 230 тисяч дітей, з них понад 4800 ідентифіковані. Дивіться, яка ситуація з цими дітьми, які сьогодні втратили батьків? Їх можуть усиновити? Чи над ними можуть зробити опікунство, якщо знайдуть родичі? Чи в них варіант оцього періоду, коли ще, можливо, триває війна і може бути тільки патронат? Як в цій ситуації? Чи є в нас такі дітки? Так. Давайте скажемо про те, що на сьогоднішній день на території області таких дітей у нас немає. Можливо, це пов'язано з територіальною віддаленістю десь нашої області, від безпосередньої зони бойових дій. Так, тобто ті діти, яких ми сьогодні у себе облікуємо як таких, що прибули без супроводу батьків, вони насправді прибули у супроводі своїх родичів, дідусів, бабусів, тіток, старшого там брата, сестри або навіть інколи хресних батьків. Але це діти, у яких збережений зв'язок з біологічними батьками, просто за певних обставин батьки не змогли приїхати сюди до нас, але відправили в безпечне місце своїх дітей. Ну, зокрема, наприклад, є батьки військові лікарі, батьки так само військовозобов'язані, працюють в МНС, так. Тобто вони виконують свій обов'язок, але дитину евакуювали з кимось в безпечне місце. Тому, не знаю, на жаль чи на щастя, таких дітей у нас немає. Але на сьогоднішній день законодавець розглядає варіант можливого влаштування такої дитини, яка втратила батьків. Передбачена навіть можливість надання статусу таким дітям, дітей, позбавлених батьківського піклування. До офіційного визнання, наприклад, батьків загиблими, так, тобто до того, як будуть наявні якісь підтвердження і оформлені свідоцтва про їх смерть, діти не будуть усиновлені, але в той же час вони можуть бути влаштовані, наприклад, під опіку, в прийомну сім'ю, в дитячий будинок сімейного типу. Тому так, сьогодні внесено зміни у зв'язку із введенням військового стану в Україні в чинне законодавство, яке дає можливість надати такій дитині статус і забезпечити ті соціальні гарантії, які сьогодні держава забезпечує дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування. Ну, ще на сам кінець про ситуацію дітей, які нині перебувають на обліку у службах дітей по всій території області. Так. Або простими словами, це діти, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, як їх звикли називати і журналісти, зокрема. Ось ця категорія дітей, чи вона є збільшена зараз в період дійсно продовження військових дій, військового стану на території України? Як ви оцінюєте цю ситуацію? Чи побільшало, можливо, навіть батьків, які сьогодні позбавлені батьківських прав, цей період?
Ну, якщо ми говоримо виключно про ситуацію в нашій області, так, то на сьогоднішній день різко число цих дітей у нас не зросло, але це завжди така у нас дуже динамічна категорія, тому що частині дітей ми надаємо статус, так, тобто в певний спосіб обмежуємо їх батьків у правах щодо дітей, а частину дітей знову ж таки ставимо на облік. І тому так відбувається, що попри позбавлення певної категорії батьків батьківських прав, число дітей на обліку не зменшується. Наразі дуже різкого сплеску соціального неблагополуччя не відбулося, але я б не була, напевно, дуже впевненою в тому, що це вже остаточний варіант розвитку подій, тому що насправді війна у нас триває тільки 110 днів, так, і є, а соціальні проблеми, вони це зазвичай такі більш віддалені наслідки будь-яких кризових явищ. Тому я думаю, що ми маємо бути готові до того, що можливий у нас сплеск неблагополуччя в родинах з різних обставин. І насилля так, це і насилля, тому що дуже багато людей, дітей, сімей отримали психотравми. Так? Це, можливо, десь відсутність можливостей заробітку і так далі. Поки що ми ще знаходимося в такому, напевно, всі шоковому стані. Так? І я думаю, що віддаленим наслідком це таки може бути. Тому що так не буває, щоб в країні відбувалась війна, так, відбувалися військові події, а не було зростання соціального сирітства. Ну, як на мене, це таки дуже пов'язані між собою. До речі, на сам кінець, пані Алло, якщо є такі випадки в громадах територіальних, ось, можливо, десь сусіди бачать, що відбувається з дітьми, не знаю, може раптом така історія є із тими, хто переїхав сюди на територію області, куди звертатися? Так, сьогодні у нас якраз буквально перед Новим роком відбулися процеси децентралізації у сфері захисту прав дітей. І на сьогоднішній день служби у справах дітей є в кожній територіальній громаді. Тому безпосередньо уже за місцем проживання дітей, сімей, вони відстежують ситуацію і здатні оперативно реагувати на те, що відбувається. І хочу сказати, що, на жаль, такі прикрі події, як у нас відбувається, війна, так, вона далеко не всіх батьків зупинила в якихось негативних проявах поведінки. І тому от на сьогоднішній день у нас є порядка 15 дітей, яких вже відібрано у батьків через зловживання ними алкоголем, через неналежний догляд дітей, через їхню протиправну поведінку. Ми, до речі, змушені були відновити роботу притулку для дітей. В Ківерці? В Рожищах. Так, попри те, що заклад був на початку березня евакуйований, на початку квітня ми змушені були відновити роботу одного закладу, тому що соціальне неблагополуччя не зникло. У зв'язку з війною ми, я вже казала, очікуємо, напевно, що воно і загостриться. І нам потрібен був заклад, куди ми можемо поміщати тих дітей, яких відбирають сімей у зв'язку з загрозою життю і здоров'ю. Нас було там 18 дітей, на сьогоднішній день 14. І він буде залишатися таким черговим закладом так, на цей період? Так, він мусить лишатися таким черговим закладом на цей період. Ми намагаємося якомога, не всі речі від нас залежать, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про позбавлення батьківських прав, це судовий розгляд справи і
ну, це речі, на які ми не впливаємо. Але те, що залежить від нас, ми намагаємося максимально оперативно працювати з тим, щоб якнайшвидше дитині надати статус, знайти можливість влаштування в сім'ї, тобто, щоб вони мінімальний термін часу затримувалися в закладі, тому що ми розуміємо, що ситуація у нас не є дуже легкою і стабільною, але заклад буде працювати у зв'язку з тим, що є у нас частина дітей, які потребують ізоляції від неблагополучних батьків і які потребують надання їм невідкладної допомоги. Дякую вам, пані Алло. Нагадаю, Алла Онищук, вона начальниця служби у справах дітей Волинської обласної державної адміністрації. Ви знаєте, пані Алло, я бажаю, щоб діти повернулися, і ви нам розповісте про те, що вони вже всі тут, і ми так. Всі перебуваємо в мирі. Дай Бог. Я теж дуже, дуже бажаю і дітям, і нам, і сама б хотіла якнайшвидше прийти до вас і сказати, все, наші діти вдома. Наші діти вдома обов'язково прозвучать в нашому ефірі, і перемога теж обов'язково буде за нами. Не перемикайте 12-й канал і будьте з нами. Все буде Україна!